А ви знали, що Study.ua відкрила ліцензовану школу повного дня, де навчання проходить в класах по 10-12 учнів. І кожного супроводжує психолог та допомагає т'ютор протягом навчання. Міжнародний ліцей Study Academy High School – це простір освітніх знань, де кожен учень – учасник навчального процесу. Наша ціль – допомогти розкрити таланти, показати можливості. Ми турбуємось, щоб кожен учень зрозумів свої сильні сторони та мав можливість знайти свій шлях у житті. Мене звати Назар, і я психолог у Study Academy High School. Вже понад 10 років я допомагаю школярам знайти спільну мову з викладачами, з батьками та розуміти один одного та обрати правильний вектор руху в майбутньому. Запрошуємо вас на персональну презентацію в Study Academy High School та приєднуйтесь до навчання.